цьому році у нас 75-ті роковини жахливої трагедії Бабиного Яру. І це наша свята справа. Накінець-то за більше ніж два десятки років збудувати алею праведників і алею мучеників. Я хотів би висловити подяку всім членам організаційного комітету, українським єврейським організаціям, міжнародним єврейським організаціям, всім членам комітету, які прийняли консенсусне і єдине рішення, як про те, що необхідно побудувати дві алеї, так і затвердили проєкт цих алей. Уряд виділяє майже 30 мільйонів гривень Київській міській державній адміністрації. Я вже мав розмову з Віталієм Володимировичем Кличком з тим, щоб в найкоротші терміни, тому що у нас залишилося буквально півроку, розпочати відповідні роботи. Проєкт затверджений, всі ескізні плани і розміщення затверджено. І саме основне, що всі, весь оргкомітет, якщо він ще на першому засіданні мав кардинально протилежні думки, то на останньому засіданні це була єдина спільна позиція всіх. Як по проєкту, так і по місцю розташування, по локації і по необхідності накінець-то перейти від розмов, які точилися два десятки років, до того, щоб побудувати ці дві алеї і увічнити пам'ять жертв трагедії Бабиного Яру. Тому я дуже прошу, щоб Міністерство фінансів оперативно випустило гроші, ми постанову випустимо. Це свята справа, і ми повинні це зробити.